Окремі прибудинкові території багатоквартирних забудов у Хусті потребують оновлення. Про це користувачі пишуть у соціальних мережах. Інформацію підхопили місцеві ЗМІ і розповсюдили. Мова йде про мікрорайон Бартуші, вулицю Жайворонкову, житлові будинки номер 40А і 40Б. Та, зокрема, про незадовільний стан як тамтешніх доріг, так і комунікацій. Саме на це й нарікали люди, а своє невдоволення виклали й у одному відповідному зверненні до керівництва міста. До слова, тут попередньо створено ОСББ під назвою «Господар Хуст». Його представники з цим питанням прийшли і на прийом до міського голови. Дійсно, у вівторок на черговому прийомному дні у мене була група людей. Перша проблема, яка існувала, це було питання хвостфекальної лівньової каналізації, де і підвали всі топили, так інше. В цьому році, так як ми обіцяли, не дивлячись, що це є вже власність ОСББ, ми вишукали можливість, знайшли кошти і зробили їм повністю заміну хвостфекальної каналізації. Зрештою, цього року на одну проблему у будинку стало менше. Це підтвердив і голова ОСББ. На даний момент міськрада нам допомогла, зайшла на зустріч і поміняли нам мережу водовідведення і каналізації. Зараз стоїть питання з електрощитовою, тому що щитова в аварійному стані. Тож 30 років ніхто нічого не робив. Наразі ж питання аварійної електрощитової, а також незадовільний стан дорожнього полотна тут лишаються поки відкритими. Я розумію, звісно, що люди хочуть зразу, сьогодні і негайно, але ми не можемо за рік, два чи п'ять зробити те, що назріло на протязі 30 чи 40 років, коли будувалися ці будинки. Питання актуальне, люди звернулися, ми його взяли на контроль. Тож цілком імовірно, що вже наступного року тут все зміниться. Тим більше, що практика по цьому у місті вже напрацьована, каже Володимир Кащук. Нам вдалося відремонтувати порядка 28 будинків по лінії ОСББ. Йде мова про те, що через грантові проєкти, кошти, ми виігрували грантові проєкти, нас фінансували, свою частинку до 10-20% ми вишукували у міському бюджеті і ми робили ці об'єкти. Щоправда, наразі змінилися так звані правила гри щодо фінансування об'єктів, які беруть участь у грантових проєктах. Зокрема, значно виріс відсоток, який повинен внести колектив ОСББ, а це від 5-20%. Щодо благоустрою тутешньої прибудинкової території у цілому, то вже видно зміни. Якщо на світлинах, зроблених на початку грудня, подвір'я мало один вигляд, то по приїзді нашої знімальної групи всередині місяця геть інший. Тут ОСББ впорався самотужки, а от решта, кажуть, їм не під силу. Якщо не помиляюся, до 2014 року був такий момент, щоб передній бланк утримувач мав або провести капремонт всіх мереж і передати документацію після капремонту, да, або згідно акту огляду мали кинути, зробити кошторис, кинути кошти на рахунок новоствореного ОСББ. Тут ту норму закону забрали, тепер виходить, що людям на баланс кинули проблемні будинки. Власне, у об'єднання співвласників п'ятиповерхівки 38А на тій же вулиці все аналогічно. Однак подвір'я виглядає куди гірше. Ми, як жителі, наша робота з будинком робити, утеплити, обштукатурити, порядку у коридорі зробити, а двір не приватизований нами, так що це двір має робити міська рада. Дуже у нас болюче питання про те, що немає лівньовки, туди, щоб стікала вода. Самі не в силі зробити, на жаль, і просимо допомоги, щоб міська рада виділила кошти, щоб сумісно вже якось можна було щось зробити. Цей об'єкт теж на контролі, так кажуть у міській владі. Проєкт у розробці, а реалізувати його планують наступного року спільними зусиллями.